Мої вітання, 19:00 на годиннику на каналі Європейського міста стартує програма «Київ Лайф». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, піде мова вже за мить. Ми починаємо. Дивіться сьогодні у програмі. Михайло Саакашвілі вже в Україні. Чому кордон перетинав з порушеннями законодавства і що планує робити далі? Чого чекати від медичної реформи пацієнтам та працівникам сфери охорони здоров'я? Освічені, чемні та професійні «Київпастранс» проводить безкоштовні навчальні курси для водіїв і кондукторів. Про це піде мова вже за лічені хвилини, а просто зараз моя колега Олександра Роздорожна поділиться найсвіжішою добіркою інформації. Саша, тобі слово. Вітаю, Влада. Добрий вечір усім глядачам телеканалу «Київ». Дійсно, понеділок видався багатим на події. Про все найоперативніше розповімо просто зараз. Генпрокуратура та МВС кваліфікують прорив екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі через український кордон як державний злочин. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, ця кваліфікація враховує статті про непідкорення держорганам, протидію поліції, напад на правоохоронців і воєнізовані структури, організацію прориву державного кордону та переправи осіб, які не мали права на його перетин. А таких було 60, зокрема й іноземці, зазначив очільник МВС. На інцидент відреагував і президент. Петро Порошенко задоволений, що прикордонники під час прориву Саакашвілі не застосували зброю, хоча мали на це право. Нагадаю, правоохоронці заявили, що під час інциденту на КПП Шегині постраждали 11 поліцейських та 5 прикордонників. Скоєний злочин. Бо є конституційний принцип недоторканності державного кордону. Це питання національної безпеки держави. І мені байдуже, хто порушує державний кордон? Чи бойовики на сході, чи політикани на заході? Має бути абсолютно чітка правова юридична відповідальність. Натомість Михайло Саакашвілі стверджує, що кордон перетнув законно. А також заявив, що поліція під час обшуку автобуса викрала його паспорт. І тепер він вимагає від України захисту. Осіб, які здійснили напад на правоохоронців, обов'язково покарають. Про це сьогодні заявив очільник МВС. За словами Авакова, кожен з учасників цієї акції має з'явитися в поліцію і дати свідчення. Якщо не зробляться добровільно, то отримують повістки. Крім того, заяви Саакашвілі про те, що у нього поліція вилучила паспорт, Арсен Аваков назвав брехнею та додав, що Саакашвілі досі не звернувся до міграційної служби України. Одною з цілей цих провокацій була спровоцировать столкновение между пограничными полицейскими силами и гражданскими активистами, которые пришли туда. Именно поэтому нами было дано соответствующее распоряжение не применять ни огнестрельное оружие, ни силовое воздействие. Підконтрольний Кремлю Верховний суд анексованого Криму сьогодні засудив одного із лідерів кримсько-татарського народу Ахтема Чигоза до 8 років колонії загального режиму. Площу перед будівлею суду, де мав бути оголошений вирок, вранці перегородили металевими парканами. Увійти можна було лише через металодетектор. Після окупації Росією на півострові почали судити кримсько-татарських активістів, які 26 лютого 2014 року брали участь у мітингу прихильників територіальної цілісності України біля Верховної Ради Криму. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чигоза затримали у січні 2015-го. Його звинуватили в організації масових заворушень, що супроводжувалися насильством і знищенням майна. Вітчизняне МЗС вже надіслало ноту протесту РФ, а президент Петро Порошенко назвав цю справу черговим вироком Росії, яка на найвищому міжнародному рівні ООН визнана окупантом. Можна незаконно обмежити свободу, але волю і правду ніколи не зломити. Можна окупувати чужу землю, але вона горітиме під ногами і пектиме аж до її звільнення, написав президент у Фейсбуці. Без втрат обійшлося на Східному фронті, проте кількість обстрілів бойовиків значно збільшилась. У штабі АТО таких зафіксували понад 500. На Луганському напрямку, який досі був відносно спокійним, окупанти били поблизу Кримського та Новотошківського. Під прицільним вогнем наші позиції біля Авдіївки, Майорська та Верхньоторецького. Майже годину тривав обстріл поблизу Новолуганського. Гранатомети та міномети російські найманці активно застосовували на Приморському напрямку.
На проспекті Героїв Сталінграда поліцейські затримали жінку, яка при спробі пограбування ножем поранила касира обмінника. Свідки викликали швидку та утримували нападницю до приїзду правоохоронців. Зловмисниця напала, коли касирка поверталася із магазину на робоче місце. Погрожуючи ножем, нападниця вимагала у працівниці гроші, а коли та їй відмовила, кілька разів вдарила ножем. Нападницею виявилася 24-річна уродженка Сумщини, яка перебуває там у розшуку за раніше скоєний злочин. Нетерплячі клієнти СТО через мастило жорстоко відлупцювали працівників, повідомили в поліції Києва. Четверо невідомих не захотіли чекати, поки робітники станції техобслуговування замінять мастило в машині. Один з відвідувачів кілька разів вдарив працівника в обличчя, потім дістав биту зі свого авто та продовжив нею гамселити інших працівників. Після цього зловмисники забрали жорсткий диск із записом відеокамери. Поліцейські розбишак спіймали, з автівки вилучили тубус від РПГ, набої до гладкоствольних, вольної рушниці, газовий пістолет і пакети з речовиною білого кольору. Утім, на цьому історія не завершилася. У відділенні поліції затримані почали конфліктувати з правоохоронцями, зламали камеру спостереження та пошкоджили стелю. Тепер їм загрожує до 7 років ув'язнення. У столиці зафіксували випадок захворювання на дифтерію – гостру інфекцію, що характеризується ураженням ротоглотки та дихальних шляхів. Пацієнт, 4-річний хлопчик, нині перебуває в інфекційній лікарні. Йому ввели імуноглобулін, проводять різні антитоксичні заходи, однак основного засобу протидії – сироватки – у лікарів немає. Тож фахівці закликають небайдужих поділитися ліками, якщо вони є, або повідомити, де їх можна придбати. Єдиний вихід – це антитоксична протибутилінічна сироватка. Тобто то тільки те, що знищує цей токсин, який виділяється. Її немає. Тобто теоретично і можна, ну не теоретично, можливо, вона може бути доставлена сьогодні, завтра або післязавтра, але тут ускладнюється ситуація, що батьки дитини знаходяться за кордоном, вона з бабусею. У столиці відремонтують приміщення усіх 18 відділень Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник під час інспекції технічного стану 4-ї та 6-ї підстанції. Цього року завершено комплексний капремонт на підстанції номер 4. Тут повністю замінили системи опалення, холодного та гарячого водопостачання, каналізації, комп'ютерну та електромережі, зовнішнє освітлення. За словами посадовця, усі відділення у столиці наразі потребують ремонту приміщень та інженерних комунікацій, тому вирішили провести ремонтні роботи на усіх підстанціях. Нам для того, щоб поремонтувати решту відділень, їх є 18, з них 13, можливо, навіть, ми скажемо, 15 потрібно відремонтувати, десь більше, десь краще. Для цього потрібно буде з міського бюджету в наступному році виділити приблизно 20 мільйонів гривень. Пожежа на сміттєзвалищі під Києвом. Близько 1 години дня загорівся сміттєвий полігон номер 5 у Підгірцях. Вогонь охопив 150 квадратних метрів площі. Наразі займання локалізували. На місці події працюють 8 одиниць техніки, 30 працівників Київспецтрансу і рятувальники. Причини пожежі поки невідомі. Утім, у Київспецтрансі не відкидають і версію підпалу. Півмільйона столичних родин отримують перерахунок за неякісні комунальні послуги. Загалом їм виплатять 4,5 мільйони гривень. Зміни кияни побачать у платіжках вже у вересні. Йдеться про оплачені та ненадані комунальні послуги. Приміром, зламані ліфти, неприбрані під'їзди та відсутність освітлення. Родини, кому перерахували суми раніше, зверталися з актами-претензіями, аби засвідчити недбале ставлення ЖЕДів до власних обов'язків. Повинен бути спеціальний журнал для реєстрації актів претензій в кожній комунальному підприємстві, кожного виконавця. Це незалежно від форм власності. Приміром, ви побачили, що немає послуги по прибиранню. Письмово реєструєте виклик виконавця для складання акту претензії і, там, умовно кажучи, день, два, три чекаєте ЖЕК для реакції. Якщо ЖЕКа немає, два власники, два сусіди, які проживають офіційно і є по договору з споживачами в цьому будинку, можуть прийти з вами скласти акт претензії. Після того, як акт претензії складений, форма його, ще раз повторюсь, виписана 970-й постанови, необхідно зареєструвати його в житлово-експлуатаційній організації.
Без холодної води завтра залишаться мешканці деяких будинків Печерського та Голосіївського районів. Через плановий ремонт з 10 години 12 вересня до 7 ранку наступного дня холодну воду відключать в будинках номер 4/7 і номер 5/9 на вулиці Цитадельній, а також в будинках номер 3, 3А та дитячому садку на вулиці Лепсиській. З 21 години вівторка до 8 ранку середи тимчасово припиняться водопостачання в деяких будинках на бульварі Дружби народів, провулку Філатова 1, залізниці, Нічному шосе номер 3151 на вулиці Бойчука та військовому проїзді. Також з 9:30 до 21 години води не буде в будинках номер 46А на Голосіївському проспекті та номер 6/8 у Деміївському провулку. Технічна поразка зарахована «Динамо» за неявку на матч 7-го туру української прем'єр-ліги проти Маріуполя. Такий результат засідання контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України, який сьогодні відбувся за зачиненими дверима у будинку футболу. Поразку зараховано не тільки головній команді киян, а також колективам в інших вікових групах Ю-19 та Ю-21. Це рішення ексклюзивно нам прокоментував голова КДК ФФУ Андрій Шумілов. Основний момент, який, на який посилалося, який розглядався, це визнання того факту, що неявка команди сталася з поважних чи неповажних причин. Але на сьогодні рішення прийнято. Контрольно-дисциплінарний комітет за неявку команди з неповажних причин зарахував технічну поразку за рахунком 0-3. Ну що ж, офіційно Ліна Світоліна стала третьою ракеткою світу. Тим самим вона оновила національний рекорд у рейтингу WTA. Нагадаємо, перед стартом турніру Grand Slam US Open Світоліна була серед претенденток на першу сходинку, однак не змогла подолати третє коло. Тож зараз лідирує Гарбіньє Мугуруза з Іспанії, а друга – Сімона Халеп з Румунії. Ось такі новини маємо на цю годину. Далі гарячу дискусію на важливі теми на телеканалі «Київ» продовжить Владислав Красніцький. Владе, тобі слово. Дякую, Олександру. Власне, хотілося пишатися не лише нашими спортсменами, але й політиками. Є інформаційні приводи, але ось чи є причини, щоб дійсно ними захоплюватися, побачимо. Ми будемо починати, точніше, продовжувати «Київ Лайф» з Сашою. Ви зустрінетеся вже о 21-й. Ну що ж, Михайло Саакашвілі вже в Україні. Для перетину кордону екс-очільнику Одещини знадобилося близько 10 годин допомога народних депутатів і його прихильників. Разом з нашими гостями ми проаналізуємо цю ситуацію, а також намагатимемося спрогнозувати подальший розвиток подій. Власне, сьогодні у нас у студії Андрій Бузаров, експерт з міжнародних і правових питань. Мої вітання. А також Юрій Білоус, юрист. Пане Юрію, доброго вечора. Добрий вечір. Що ж, зараз пропоную подивитися на плазму, побачити, як відбувався перетин кордону Михайлом Саакашвілі. Заразом, панове, і висловити свої думки. Готувалися до цього прихильники пана Саакашвілі, готувалися і його політичні опоненти. Інколи це досить таки явно і відкрито висловлювалося проти того. Утім, це все планувалося з різних сторін. Пане Андрію, будь ласка, як ви гадаєте, для вас ця подія, що вона засвідчила? І як сприймати цю подію пересічному українцю? Тому що це більше перетворилося і виглядає як певний такий політичний перформанс. Так, да, я був буквально сьогодні утром в Одесі, три дні знаходився там. Уверен був, що Саакашвілі туди приїде, я його ждав, чесно скажу. Але він не приїхав, він поїхав у Львов. Я думаю, що це шоу буде продовжуватися по всій Україні. Але я не сподіваюся, що в ближайшее час Саакашвілі зі сторонниками може поїхати. Туром по определенным городам Украины. Скорее всего, он так все и будет. И мы продолжим наблюдать вот этот вот хороший, підготовлений, мені кажеться, політичний перформанс, як ви сказали. Ну, і зараз дійсно на екранах можемо побачити, як все відбувалося. Ну, чесно, виглядає, якщо не говорити, що це Україна, можна сказати, що це якісь мігранти намагаються десь прорватися. І вже навіть і в соціальних мережах були відповідні коментарі. Просто багатьох цікавить, а що ж далі буде робити Саакашвілі? Добре, цей прорив відбувся. А що далі? Фактично, політична, так би мовити, кар'єра, ну, зараз неможлива. А все одно, намагання є, амбіції є, можна розраховувати, що це буде все-таки ставка на команду, на його прихильників, пан Андрій. Я думаю, що у нього хороші є шанси бути танком політичним.
Я не думаю, что он хочет быть премьер-министром или президентом, или спикером парламента. У него есть хорошие шансы стать танком против определенных олигархов, либо вышедорожных лиц. И у него, я думаю, это может получиться при определенных обстоятельствах. Весь вопрос, кто будет рядом возле него, какие политические силы будут рядом возле него, кто будет его союзником. И, в принципе, мы вчера это увидели возле здания. То есть группа поддержки залишится незмінною? Группа поддержки очень серьезная. Угу. В 2019 году будут президентские выборы срочные, да, мы все их ожидаем. В принципе, у действующего президента Украины не так-то много соперников, реальных соперников. Вот все реальные соперники вчера были во Львове, возле Саакашвили. Пане Юрію, стосовно загалом ось правового аспекту такого перетину, відомо вже багато заяв офіційних. Загалом хотілося почути вашу думку, вашу оцінку. Зрозуміло, що пересічному українцю, середньостатистичному візьмемо так, якщо б трапилася схожа ситуація, ну навряд чи ми бачили б юрбу підтримки народних депутатів, просто топ представників українського політикуму. Простий українець не надто б зміг би пройти, а ось непростий і вже не поки що не українець не знає, як буде в майбутньому. Прошу, будь ласка, правова оцінка. Діло в тому, що хотілося б сказати, що в принципі ці дії і зі сторони влади, і зі сторони опозиційних лідерів, які вчора були на границі, совершали всі ці діяння, вони требують правової оцінки іменно з двох сторон. Тому що є ті дії, які повинні оцінити правоохранительные органы как со стороны власти, так и со стороны тех лиц, которые, собственно, границу пересекли. Потому что на сегодняшний день позиция защиты Саакашвили заключается в том, что они пересекли границу в состоянии крайней необходимости, так как находились в зоне поражения. Там же какая ситуация была? Якобы граница заминирована. И они находились в зоне поражения, возможного взрыва потенциального. И поэтому для того, чтобы пересечь границу и, соответственно, обеспечить жизнь и здоровье лиц, которые там находились, вот они считают, что они пересекли границу правомерно. И хотелось бы сказать, что на сегодняшний день есть информация о том, что Саакашвили через своего адвоката обратился за получением определенного статуса в миграционную службу. И этот статус даст ему возможность получить определенный набор гражданских прав. Да, он не сможет баллотироваться. Ну, да, звісно, обмежений, але в целом можно пребывать в Украине. Он сможет абсолютно спокойно передвигаться по стране, получать медицинскую помощь, быть арендатором жилья, распоряжаться своим имуществом. То есть у него будет определенный набор гражданских прав, которые он сможет использовать, в том числе косвенно и в своей политической деятельности. Я считаю, что, конечно, и безусловно, должна дана быть оценка тому, а было ли заминирование на границе. Вообще, был ли такой звонок, как это проводилось в службе безопасности Украины, должны быть подняты документы, и сегодняшняя позиция государства, она в принципе ясна, это позиция о том, что целостность государственной границы нарушена, и соответственно должностные лица должны нести уголовную ответственность, но и действия власти в том числе, по моему глубокому убеждению, должны быть проверены на предмет соблюдения законов, так как действия Конституции никто не отменял. Власть должна действовать строго в рамках, в способ и в порядке, предусмотренным законами Украины. Поговоримо, як це буде відбуватися в майбутньому. Лишень хочу нагадати, що ми пропонуємо користувачам Фейсбуку стати учасниками нашого опитування на сторінці телеканал Київ. Візьміть участь в опитуванні. Чи розумієте ви, що відбувається взагалом довкола Михайла Саакашвілі? Якщо ви розумієте, ставте лайк. Так, ні, дизлайк. Також можете долучитися до обговорення телефоном 223-09-71. Традиційно номер ви бачите на своєму екрані. Чому запитання, чи розумієте ви, що взагалі коїться? Тому що якщо розібратися, було замінування, не було, так треба піднімати. Я вже казав про пересічного українця, навряд чи б така ситуація сталася. А ось, пане Андрію, стосовно цієї підтримки політичної еліти, зрозуміло, що готуються. І якби вони не були впевненими, що це вдасться зробити, так, ось цей перетин, яким же він вийшов, то, напевно, вони б і не почали взагалі цього робити. Тобто, розуміння того, що перетин може відбутися, і Саакашвілі приїде в Україну, все-таки буде в Україні, були для цього підстави? І конечно, теж не випадково. Звісно, були всі основання. Я сьогодні багато слухав різних розсуждень по поводу порівняння
ситуации с 2014 годом. Прорыв был на Донбассе российских боевиков и так далее, что нужно защищать все границы на Востоке, на Западе. Президент об этом даже говорил. Я думаю, что в 2014 году именно во многом из-за бездействия власти, тогдашней власти Украины, получилась ситуация на Донбассе. Сейчас, в принципе, все были механизмы для того, чтобы предотвратить незаконное проникновение Саакашвили на территорию Украины. А если уже он проник, то все механизмы существуют у СБУ, правоохранительных органов в целом, для того, чтобы задержать его и в соответствующем уголовно-процессуальном порядке применить все необходимые меры. Но это не было сделано, я думаю, по политическим соображениям. Вместо этого кто-то дал приказ остановить поезд. Поезд, который ехал в Интерсити, это беспрецедентный случай. Последний раз такое было по политическим соображениям во времена Евромайдана, когда из Львова ехал поезд, и кто-то на Укрзалезнице дал указание остановить его, чтобы активисты не приехали на Майдан. Это какими предусмотрено законодательными актами Украины? Это мне как адвоката тоже возникает вопрос. Никто не даст ответ на подобные претензии. В этом вся сложность и непоследовательность, мне кажется, действия власти. Я думаю, багато відповідей на певні запитання міг дати наш президент. Давайте послухаємо, як він відреагував на цю подію, як він прокоментував, власне, перетин кордону Міхалом Саакашвілі. Є конституційний принцип недоторканності державного кордону. Це питання національної безпеки держави. І мені байдуже, хто порушує державний кордон. Чи бойовики на сході, чи політикани на заході. Має бути абсолютно чітка, правова, юридична відповідальність. Зараз, на моє глибоке переконання, це справа правоохоронних органів. І вони почали діяти. І залишимо політику політикам, злочини правоохоронцям, прокуратурі, суду. Це норма і формат, який має діяти правова держава. Правоохоронці діяти почали, а ось якою буде фінальна крапка, тут цікаво буде, власне, поспостерігати і довідатися, наскільки швидкою, до речі, ця фінальна крапка може бути і коли її поставлять. Діло в тому, що цікавий факт о тому, що, в принципі, пограничники вчора абсолютно бездействовали на границі. Ведь у них было право, есть и административное правонарушение, его состав вчера абсолютно читался невооруженным взглядом, это видит на сегодняшний день вся страна, и они могли пресечь административное правонарушение путем задержания тех лиц, которые пересекали границу. Мають чіткі інструкції, згідно законодавством, як діяти, так? Них, але да, не відбулося. У них є абсолютно повне право це робити спеціальними средствами, але на сьогоднішній день позиція государства, вона заключається в тому, що оружие не применялось, і таким образом как бы государственный орган показав свою лояльність гражданам, але в то же время государственная граница була вот таким образом хамським нарушена. Но в то же время пограничники просто были такими посторонними наблюдателями в этом случае. Они имели право всех задержать в рамках пресечения административного правонарушения, выяснять личность и в дальнейшем наказывать их за это правонарушение, либо же переквалифицировать в уголовное преступление, собственно, по статье, по которым сегодня криминальное производство уже открыто. Є у нас телефонный дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрый день. Прошу, будь ласка. Что я вам хочу сказать? По моему мнению, в этой во всей ситуации виноват в первую очередь Порошенко, потому что он эту ситуацию просто спровоцировал своими неумными совершенно действиями, как остановка поезда, как закрытие границы непонятно, там заминировали и так далее. Я хочу задать такой вопрос. Не считаете ли вы, что Порошенко тоже должен отвечать перед законом, потому что он как гарант Конституции нарушил именно Конституцию и законодательство? Угу. Почули вас. Дякуємо за ваш дзвінок. Нагадаю, долучайтеся до розмови. Телефон працює. Пане Андрію, будь ласка. Дело в тому, що президента дуже трудно привлечь к ответственности за його особого статусу. А процедура импичмента, она у нас несовершенна. Что касается тех органов, которые принимали решение об фактическом лишении гражданства Саакашвили, хотя не совсем точно юридический термин, но в любом случае, я думаю, что рано или поздно расследование будет какое-то проведено, так как действительно было и принятие Саакашвили сомнительно с точки зрения закона в гражданство Украины, и прекращение его гражданства вследствие утрат. Так правильно называется процедура, которая была применена в отношении Саакашвили. Я думаю, все эти вопросы, к сожалению, остаются открытыми, будут открытыми, поскольку во многом политическая целесообразность, политические соображения как раз были
тем двигателем, который обосновал или був в основі всіх от цих дій, всього цього бардака, який ми зараз бачимо. Ну і дійсно, свого часу його зустрічали як прекрасного менеджера, як реформатора, а нині він фактично незаконний мігрант. Як Саакашвілі починав свою кар'єру в Україні і, власне, до чого прийшов. Дивіться у наступному матеріалі. 13 лютого 2015 року саме цього дня стартувала кар'єра Міхеїла Саакашвілі в Україні. Президент України призначив колишнього президента Грузії своїм позаштатним радником і того ж дня підписав указ про створення Міжнародної ради реформ, яку й очолив Саакашвілі. Через три місяці, 29 травня, Саакашвілі отримує українське громадянство. Петро Порошенко підписав відповідний указ, зазначивши, що громадянство потребує особа, яка представляє державний інтерес. Я підписав указ про надання Михайлу Саакашвілі високого звання громадянина України. А вже наступного дня, 30 травня, президент України призначає Саакашвілі главою Одеської обласної державної адміністрації. На цій посаді екс-очільник Грузії відпрацював півтора року. Обіцяв подолати проблему незаконної забудови одеських пляжів і здійснити антикорупційний прорив на митниці, звільнивши кілька очільників департаментів. Анонсував будівництво нового аеропорту в Одесі. Урочисто відкрив разом з Порошенко центр обслуговування громадян, який мав сприяти ефективнішій комунікації народу з владою. Щоправда, його закрили менше ніж за рік. А ще Саакашвілі запам'ятався скандальною поведінкою. Від емоційного губернатора діставалося генпрокурору Луценку, прем'єр-міністру Яценюку, але найбільше міністру внутрішніх справ Авакову. Сказали, що Кабмін возглавляє корупцію. Сказали, це бездоказательно, ясно, чітко, недвусмисленно. Очень доказательно. Давайте я скажу потім. Очень доказательно. Очень доказательно, і буду ще більше доказувати. Ви говорите, як в таких случаях? Так говорите? Что значит? Дайте мне сказать. Так со мной еще никто не разговаривал. Я с вами буду так разговаривать. Да? А мне наплевать, как вы будете со мной разговаривать. Вже 7 листопада 2016-го Саакашвілі подав у відставку. Через два дні президент відставку прийняв, одночасно звільнивши того з посади свого радника. Міхаїл Саакашвілі одразу оголосив про створення власної політичної сили і свої наміри домагатися дострокових виборів до Верховної Ради. 26 липня цього року Петро Порошенко позбавив Міхаїла Саакашвілі українського громадянства на основі рекомендацій комісії з питань громадянства. Відповідно до пункту 26 статті 106 Конституції України та статей 17 та 19 Закону України про громадянство України постановляю вважати такими, що втратили громадянство України Саакашвілі Михаїла 1967 року народження, уродженця Грузії, який проживає у місті Києві. Своє повернення до України Саакашвілі анонсував ще у серпні, а 9 вересня на своїй сторінці у Фейсбук написав, що виїжджає до пункту пропуску Краковець. У Краковці його чекали і прикордонники, і нардепи, які підтримували, і опоненти. Плани перетину кордону екс-губернатор Одещини змінював не раз. Спершу Саакашвілі хоче їхати автобусом до Краковця, потім потягом з Перемишля до України. Його не пускають прикордонники, змушують покинути потяг. Надвечір кількатисячний натовп таки проливає українсько-польський кордон на пункті пропуску Шегині. У Львові Саакашвілі заявив, що українські правоохоронці забрали його паспорт під час обшуку в автобусі. Його адвокат повідомив, що найближчими днями до Вищого адміністративного суду України має надійти позов про незаконність позбавлення Саакашвілі українського громадянства. Надія Балагура, Київ Лайв. Ось так, як і в житті дійсно буває, красиво починається, а закінчується, на жаль, розпачом. Де був оцей момент, коли, скажімо так, чи побили горшки? Що стало цим переламним моментом? Дійсно, і разом відкривали, і представлені. Ну, шикарно. Щось же сталося, десь дороги розійшлися, пане Андрію. Я думаю, достоверно ніхто не знає, кроме самого Саакашвілі і Порошенка, що произошло. Возможно, даже сюди нужно отнести Авакова і Яценюка, поскольку конфлікт тот день произошел не только между Аваковым и Саакашвили, а также между Яценюком и Саакашвили. Но в любом случае главный смысл заключается в том, что изначально президент Порошенко не принял решение об применении процедуры в отношении Саакашвили, об его утрате так называемого гражданства, поскольку длительный период прошел после всех событий. Ведь можно было сразу такую процедуру применять. Очевидно, решение не было принято. Почему? Я не исключаю, что Саакашвили начал очень тесную кооперацию с определенными политическими силами в Украине, которые представляют опасность для
для власті. Я маю на увазі електоральну опасність, ніяку не сепаратистську, там, або проросійську. І я не виключаю, що определені політичні сили або політики могли б використовувати влияння і можливості Саакашвілі для досягнення своїх політичних цілей. От, увидів такий триумвірат або консорціум політичний, я думаю, власть почала діяти. І багатьом во власті, прежде всього, була вигідна ліквідація, політична ліквідація, нейтралізація Саакашвілі. Вони попыталися це зробити. И у них это получилось с юридической точки зрения. Но вот возвращение Саакашвили, я думаю, немного планы испортило некоторым политикам. И некоторые планы указало, новые планы другим политикам. И я думаю, сейчас, в ближайший год, нас ждет новый, на самом деле, не очень приятный политический сезон, честно говоря. Ну, зараз долучається до нашої розмови телефоном Олег Слободян, помічник голови Державної прикордонної служби України. Пане Олеже, мої вітання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка позиція офіційно Державної прикордонної служби щодо перетину кордону Міхаїлом Саакашвілі? Хотілося б дізнатися і юридичні моменти, і стосовно самого порушення кордону. Яка відповідальність і які нині статті інкримінують? Прошу, будь ласка. Ну, власне, зараз, ну, сьогодні, принаймні, розпочали роботу у фонді пропускоширені слідчі з військової прокуратури, національної поліції, підключилися також і Служби безпеки України, які збирають докази тих порушень, які мали місце вчора, власне кажучи, і після цього будуть кваліфікувати дії з боку і посадових осіб, і інших громадян, які перебували в пункті пропуску, незаконно перетнули кордон відповідності до статей адміністративного чи кримінального кодексу. Позиція Державної прикордонної служби залишається незмінною. Ми маємо безпрецедентний факт підготовки і організованого масового порушення державного кордону. Тому на даному етапі, в принципі, потрібно все-таки, мені здається, бути виваженим в оцінках, тому що мають говорити юристи, мають говорити слідчі, ну і, звичайно, своє слово має сказати суд. Стосовно масового порушення перетину кордону, скільки наразі, окрім справи Саакашвілі, ще може бути схожих справ? І хто, якщо це, звичайно, не таємниця слідства, фігурує в цих справах? Ну, поки що ми, скажімо так, зафіксували порушення десь біля 60 осіб. Зараз проводиться ідентифікація цих осіб, деякі протоколи вже передано до суду. В той же час журналісти, які в силу обставин, ну, скажімо так, не зі своєї волі стали порушниками державного кордону, сьогодні приїжджали в пункт пропуску в Шевині для того, щоб відновити законність в цьому питанні і зафіксувати офіційно перетин державного кордону України. Пане Олеже, дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, на зв'язку зі студією був Олег Слободян, помічник голови Державної прикордонної служби України. Ось так, правове питання. Тут без нього ніяк, пане Юрію, будь ласка. Ну, ви знаєте, у нас тут з колегою такий немой вопрос возник, господину Слободяну. От він говорить о каких-то масових пересеченнях границі. Все-таки це заместитель глави Госпогранслужби. А будут ли проводиться дисциплинарное производство и будут ли дисциплинарное взыскание начальникам непосредственным, которые были на самой границе? Вот мне как юристу, как гражданину страны это интересно. Способна ли пограничная служба нашего государства защитить наши границы? Если вот обычные люди, там, по-моему, 60 человек сегодня квалифицируют в этих криминальных производствах, просто-напросто вот так вот пересекают границу и не несут никакой ответственности сами пограничники, то и все мы были свидетелями того, насколько они были бездеятельны, то это уже вопрос, наверное, и к пограничной службе. А чи не остается питание в данной ситуации риторичным? Вот, наверное. Потому что мы же строим правовое государство, и здесь нет и не может быть политики двойных стандартов.
Потому что вся ситуация здесь создана, и она была начата с того, что Саакашвили получил это гражданство. Каким образом он это получал? Ведь абсолютно общеизвестный факт о том, что после прихода нового правительства в Грузии он находится в розыске. Там открыт ряд криминальных дел. Это обычному гражданину сегодня известно. Где наказанные люди, которые находились в этой комиссии, которая там при президенте, вспомогательный орган, почему он получил гражданство? И потом одним росчерком пера он его лишается, и создается ситуация, и наше государство в первую очередь в неприглядном свете, ну, на всю Европу, как минимум. Свою позицію стосовно цієї теми, яку ми сьогодні обговорюємо, в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу висловив політолог Сергій Таран. Давайте послухаємо. Всі учасники конфлікту повинні вже діяти в рамках права. Необхідно розібрати ситуацію, яка була із зупинкою поїзда, із замінуванням КПП, із штурмом державного кордону, коли невідомі особи прорвали кордон, побили прикордонників та поліцейських. Вчора відбулося найстрашніші дії, коли ряд політиків в угоду певної політичної кон'юнктури поставили під загрозу повагу до державних інституцій. Скажіть, запитання виникають практично у всіх, так? Стосовно ситуації перетину кордону, про правового аспекту ми вже говорили. Пане Андрію, ці запитання, вони, на них будуть відповіді? Чи вже ці відповіді, можливо, вже після 2019 року, як там будуть розгортатися ситуації? Я вам гарантую, що в ближайші півгода стільки всього відбудеться, що навіть ніхто не буде вспоминати об цих подіях, оскільки я бачу, що настільки напряженість виникає в обществі, і боротьба настільки обостриться політична, і в парламенті, і на рівні, можливо, вже не офіційної, але начатої фактично президентської кампанії і так далі. Поскольку я вначале сказал главный свой тезис о том, что основные претенденты на президентский пост, да, в Украине, они, в принципе, уже известны, любой гражданин их знает. Так вот сейчас идет разделение. Это действующий президент Украины и те, кто его поддерживает, и вот другие люди, которые сейчас почему-то по какому-то мистическому стечению обстоятельств оказались во Львове возле Саакашвили. Я имею в виду Садового, Наливайченко и Тимошенко. Все, больше других кандидатов, в принципе, нет пока. От починається вже практично передвиборна така президентська гонка. Хотілося б, щоб так активно працювали дійсно в парламенті, хто нині там присутній, і так активно відстоювали. Так, як пам'ятаємо, скільки запланували і реформи, і як гарно декламують, розповідають. Шкода, що в інше русло трішки свої сили спрямували. Є у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прошу, будь ласка, слухаємо. Скажіть, будь ласка, як саме на вашу думку, ось цей цирк, це саме маразм наших прикордонників, чи це корупційна складова? Почули вас, дякуємо, пане Юрію. Вопрос, в принципі, абсолютно об'єктивний, да? Конечно, не должным образом сработала пограничная служба. И я думаю, что виновные там люди и должностные лица должны быть привлечены однозначно к ответственности. Конечно, это абсолютно недопустимо, когда пограничная служба в такой ситуации просто со стороны наблюдает и не может не оказать никакого сопротивления обычным гражданам, которые, может быть, в состоянии определенной эйфории находились, и, в принципе, стоило бы ряд действий совершить, и это бы не произошло, и, в принципе, инцидент бы ограничился тем, что были определенные телодвижения, и на этом закончилось. А так, на сегодняшний день у нас достаточно интересная ситуация. Человек без гражданства находится внутри страны, заявил о своем желании получить определенный статус, он схожий со статусом беженца, дает ему ряд определенных прав. Как это будет дальше разворачиваться, и насколько это будет, скажем так, красит нашу страну перед мировым сообществом, это мы сможем понаблюдать. Розкажи детальніше про цей особливий статус. Дійсно, які права має людина і в чому полягають дійсно обмеження? Ми вже немножко ранее упоминали о ньому, да? Он пересек границу. Как-никак он ее пересек, господин Саакашвили, он находится внутри государства Украины, и он в течение 5 дней должен обратиться в миграционную службу, хотя на сегодняшний день вроде бы была информация, что обратился, но миграционная служба отрицала этот факт, ну, в принципе, возможно, списать на какие-то бюрократические проволочки. Он обратился за получением статуса такого, которое называется лицо, которое имеет право на дополнительную защиту.
принципе, есть и международные конвенции о статусе беженцев, и они защищают таких лиц, которыми является сегодня Саакашвили. Он является апатридом, да, это юридический термин, лицом без гражданства, то есть его права как, в принципе, человек осужены, и поэтому вот такая проволочка используется, я считаю, для того, чтобы находиться в рамках Украины, иметь определенный статус и таким образом продолжать политическую деятельность и продолжать давление на существующий режим. Пане Андрію, ви зазначили, що найближчих півроку власне, в політиці, в політичних колах, в нашому політикумі буде досить таки гаряче. Каталізатором усіх якихось подій, змін буде все ж таки Саакашвілі чи та команда, та коло, що були поряд з ним? Каталізатором є та ситуація, яка в Україні произошла, длиться останні три роки, більше трьох років. Сейчас по нарастающей идет на самом деле ухудшение ее, не улучшение. Помимо войны на Донбассе, помимо финансов, экономических проблем, у нас сейчас начинаются внутриполитические распри. Это характерно для всей истории Украины на самом деле. Но очень жаль, что именно сейчас все это происходит. Я вижу, что политики не осознают ту долю ответственности, которая на них, то бремя ответственности, которое на них возложено украинским обществом, украинским народом. И, к сожалению, вот эти политические амбиции, они играють жилую шутку со всеми нами, в тому числі з тими політиками, які намагаються використовувати це. Долучається до розмови Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Пане Вікторе, доброго вечора, раді вас чути. Доброго вечора. Ми говоримо, власне, тему перетину кордону Міхайлом Саакашвілі. Хотілося почути вашу думку і вашого прогнозу стосовно подальшого розвитку подій, стосовно планів. Прошу, будь ласка. Да, будь ласка. Ну, те, що вчора відбулося, це, звісно, дуже-дуже неприємно. І відбулося це, по великому рахунку, з вини виключно держави. Тому що, якщо говорити про те, як би воно повинно було відбуватися за правилами, то в будь-якому пункті пропуска через державний кордон України у Михайла Саакашвілі повинні були просто-напросто вилучити паспорт громадянина України за виїздом за кордон, надати посвідку на тимчасове перебування в Україні, він би звернувся в територіальні органи міграційної служби, отримав би посвідчення особи без громадянства і далі би в суді відстоював би свої права на, або на громадянство, або ще на інше. Але те, що відбувалося на протязі останніх двох днів, це просто не вписується в жодні рамки або не вписується в рамки здорового глузду. Тому що ми бачили, що після указу почалася кампанія «Не пущать», Ківа хотів всіх розстріляти, Мосійчук туди хотів нагнати всіх тих, кого тільки можна. В кінці кінців я бачив там на Краковці два дні, бачив тітушек всієї України, таких, як не бачив вже дуже давно. Потім я бачив, як українські посадовці не давали можливості вийти потягу Пшемишель, Київ, залізничної станції Пшемишель в поїзді, а при цьому молода бригадирка цього поїзда плакала горючими слізами і казала, що мене просто звільнять, якщо я поїду. Уявляєте, її звільнять, якщо вона просто виконує свої зобов'язання. А ще від того залізниця видала свою таку комуніке, я б сказав, що це явка з повинною, що коли залізниця сказала, що там була особа, яка не мала права в'їзду в Україну, то залізниця в нас вже визначає, хто має право в'їзду в Україну, а хто не має. Уявіть собі, куди ми йдемо, якщо в нас залізниця визначає правила в'їзду в Україну. І пане Вікторе, ось ми обговорювали ось в студії, так, що ви сказали, ви фактично так резюмували все, що ми говорили, але, утім, запитання наступне, а чи буде відповідальність за ці порушення? Чи реально так, вона взагалі у нас? Я думаю, що абсолютно повинно бути. Перетинання державного кордону з порушенням правил перетинання державного кордону України є адміністративним правопорушенням, яке втягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафа. Все. От і все, якщо потрібно. Але є гуманітарний характер цього перетинання, і це передбачено статтею 9 про державний кордон. Цей пункт пропуску, за словами керівника, там прикордонного керівника, був замінований. І люди знаходилися в зоні, яка була зоною небезпеки. Якщо виникає така небезпека, то зобов'язання було пункту керівництва прикордонної служби евакуювати людей із пункту пропуску. Вони це не зробили, підставивши життя і здоров'я людей до небезпеки. Це зробили небайдужі громадяни. Вони в примусовому порядку евакуювали
40 людей з пункту пропуску і з автобусів, які там знаходились. Я думаю, що Авакову, замість того, щоб говорити про порушення кримінальних проваджень, треба їх нагородити за те, що вони в умовах небезпеки замінування пунктів зробили евакуацію звідти людей. Пане Вікторе, дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, телефоном ми говорили з Віктором Чумаком, народним депутатом України, позафракційним заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Панове, а давайте будемо і резюмувати загалом нашу розмову і будемо моделювати, що ж може відбуватися найближчим часом. Пан Андрію, стосовно гарячого дійсно політичного сезону, присутності там Саакашвілі і його загалом політичного майбутнього, що може повпливати? Буде він в українській політиці, буде він ось таким сірим кардиналом з якимось особливим статусом? Чи можливо щось інше? Прошу, будь ласка. Знаєте, чувак, от пошутив, доволі умісно. З нагородами за про Авакова? Да, я просто подумав, що б було, якщо б не тільки Саакашвілі, а Тимошенко і Нальвайченка не пустили б в Україну. То, в принципі, всі питання були б рішені на президентські вибори. Ну, я думаю, це, звісно, не произошло б, але, тим не менше, маємо те, що маємо, як говорять. Є два варіанти розвитку подій. Варіант перший. Варіант, при котором Саакашвілі задержують. Напоминают ему о том, что в Грузии в отношении его существуют определенные юридические действия преследования, и его могут экстрадировать в Грузию из Украины. Все правовые основания для этого есть, но по непонятным причинам правоохранительные органы это не делают в Украине. Это вариант меньше всего реальный. И второй вариант, он остается здесь, в отношении него предпринимаются какие-то меры, административные штрафы, там, суды и так далее, и тому подобное. Разные виды юридической ответственности, уголовной, административной, но при этом его не задержат, но он продолжает свою активную политическую деятельность. Принципе, ну, але ось ця тяганина, вона лягає, звичайно, на плечі адвокатів, він это не мешает ему, з'являтися йому, так, якщо с политической точки зрения, мяч на его стороне. На его стороне и на стороне тех союзников, тех его партнеров, которые сейчас с ним. Почему? Потому что сейчас уже рейтинг будет играть в его пользу на самом деле, а не в пользу власти. Ему не нужно сейчас радикализировать ситуацию. Я вчера слушал, звонил во Львов, знакомый, говорил, вот все, сейчас будет митинг, и он пойдет на Киев. Нет, вот это как раз делать ему не надо. Ему нужно просто по закону сейчас действовать, показывать себя, показывать своих сторонников, и все будут по закону предпринимать какие-то шаги, митинги и так далее и тому подобное. То есть, в принципе, сейчас в его сторону рейтинг будет играть на самом деле. Вот это я вижу сейчас. Поэтому досрочные выборы президентские или парламентские не в его интересах. И не в интересах тех людей, которые будут с ним, либо за ним. А просто нужно дождаться марта 2019 года, ну и, соответственно, дальше парламентские выборы. Позбавлення Саакашвілі громадянства України створило проблему з нічого. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Далі цитую. «Я ніколи не був прихильником того, що пан Саакашвілі грав певну роль в Україні, тому що мені було незрозуміло, наскільки його цікавила Україна», відзначив експосол США. Ось загалом хотілося б поговорити про реакцію міжнародних партнерів, про реакцію Заходу. Для Україна, взагалом, для Заходу вже кілька років тягар, і певним чином можна згадати і санкції, тому що теж вони страждають. Але ось те, що відбулося на кордоні, в міжнародному політикумі, наскільки Україна дійсно втратила свій рейтинг, чи навпаки, наскільки там, на Заході, будуть активно це обговорювати, і чого чекати Україні? Можливо, теж певні такі думки зміняться, що не все так добре. Звичайно, знаю, що не так добре, а тут ще й ось така ситуація. Будь ласка. Я думаю, целый ряд незаконных действий здесь налицо, как с одной стороны, так и с другой. Это, конечно, в первую очередь не красит, не то чтобы участников всех этих событий, не красит наше государство, его способность строить демократическое и правовое государство, повышать правовую культуру, повышать уровень правовой сознательности наших граждан, которые в том числе и вчера, и сегодня, это новость номер один, наблюдают за этим всем. И, конечно, явно, еще раз повторяю, уровень правового сознания и внутренней правовой культуры, если можно так сказать, конституции, он от таких действий, которые все мы наблюдаем, он расти не будет. В этой связи, конечно же, хотелось бы посмотреть на результаты следствия, на результаты следственных действий. Все-таки, как будут квалифицированы действия всей этой толпы,
То есть, что они делали, был ли у них организатор, были ли это направленные действия, был ли там подстрекатели, были ли определены какие-то роли заранее, то есть, действовали группа определенная. Как это все происходило, и этому должна быть дана, безусловно, правовая оценка в четком соответствии с законодательством Украины, и винные лица, виновные, вернее, должны быть наказаны и с одной, еще раз подчеркиваю, и с другой стороны, что подтверждает и бывший посол Пфайфер, который сказал, что действительно, вот весь этот клубок, он начался все-таки с незаконного, по его мнению, лишения гражданства господина Саакашвили. И сейчас мы посмотрим, конечно же, на вердикт суда. Этот процесс будет рассматривать Высший административный суд Украины. Именно он рассматривает дела с участием, в котором одной стороной является там, нормативный акт, указ президента Украины. Поэтому будет интересно понаблюдать и за правовым обоснованием законности, либо незаконности вот этого лишения. Я нагадаю, что на нашей сторінці у Facebook мы просили вас проголосувати. Чи розумієте ви, що відбувається довкола Міхаїла Саакашвілі? Отже, результати наступні. 64% людей, які взяли участь в опитуванні, стверджують, що розуміють, що за події відбуваються. 36% сказали, ні, не розуміємо, для чого і взагалі, що буде далі. Пане Андрію, вже неодноразово ми з вами спілкувалися, і знаєте, я помітив таку певну закономірність. Певні прогнози, які ви даєте, вони через кілька місяців, і можна вже і казати вже навіть про роки, вони все ж таки ми бачимо в реальному житті так відбувається. Давайте ставимо фінальну крапку. Коротко, 30 секунд, реакція Заходу. І будемо на цьому завершувати. Прошу, будь ласка. Ніякої реакції не буде офіційної. Буде реакція на рівні окремих експертів в США, в Польщі. Потому что Запад не будет, Запад, подчеркиваю, вмешиваться в внутренние политические дела Украины. В России вот эту всю акцию будут показывать с помпой. И вы видели, я думаю, вчера все российские каналы, все ведущие, неведущие показывали это. Россия будет на этом делать определенный информационный повод, скажем так. Но Запад, и правильно будет делать, Запад не должен вмешиваться в эти дела. Это проблема украинского руководства. И вот эти внутриполитические проблемы они должны сами решать. Даруйте, панове, дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що гостями студії були Андрій Бузаров, експерт з міжнародних і правових питань, та Юрій Білоус, юрист. Ну що ж, а тепер наша традиційна рубрика «Кияни скаржаться». Сьогодні наша знімальна група побувала на Борщагівці. І ось що кажуть тамтешні мешканці. Увага на екран. Ну, такі вибоїни. Що собі думають председатель кооперативу? Вообще ходить невозможно. Дождь пойдет. Там вот так, по колено воды. Чтобы автобусы и троллейбусы по расписанию ходили. Потому что приходится иногда стоять и ждать очень долго транспорт городской. Здесь ни зимой, ни осенью, ни весной нельзя пройти. Вот я здесь поломала руку. Вот плечо. Идешь вечером мимо мусорника, ну гидко, воно там все такий смрад, повні гори накидані. Там, де центральні більше людей, метро, там ще, може, трохи убирають. А там, де далі, от між домами, мусорники, це в нашому районі, я другий раз сама хожу, я просто в шоці. Ну от вийшов на скоростному трамваї, а там все обвалено, нікого нема, щоб робили, останавливали. Там лежать якісь мішки чи з цементом, вони відкриті. А вже за лічені хвилини будемо говорити про таке. Разом з очільницею Ахмадидов поговоримо про місяць роботи на посаді, які проблеми виникають і що зміниться найближчим часом. Не оминемо своєю увагою і тему медичної реформи. Чого ж чекати українцям? І чи дійсно зміни будуть якісними? Обмеження руху на вулиці Борщагівській. Чому і як довго доведеться миритися з незручностями столичним водіям? Про все це вже за лічені хвилини. Не перемикайте, залишайтеся з телеканалом «Київ».